Професійний лазерний рівень Lanyon, виробник Fukuda, модель 3D EU. У комплекті зарядний пристрій, ось такий, один акумулятор, такого формату, 2600 мАч, 8,4 вольта. Поворотна база, триножка, ось така. Далі, 4 батарійки і блок для батарійок, він може живитися і від батарійок, і від акумулятора. І мішень. Супровідна документація. Керування зручно розташовано під палець, клац, дуже зручно. Панель керування у вигляді двох кнопочок, ось таких ось сенсорних, кнопочка лазер і кнопочка режим роботи з приймачем вимикає. Він же еко-режим. У цьому режимі можна дуже сильно зберегти життя вашому акумулятору. Плюс у цьому режимі буде працювати з приймачем. Далі. Саме цей лазерний рівень має лазерні модулі фірми Osram, Німеччина. Одні з найкращих на сьогоднішній день. Корпус приладу повністю прогумований, бачите, повністю по периметру. Має два типу різьбового кріплення 1,4 дюйма і 5,8 дюйма для того, щоб поставити на великий, на малий штатив. Максимальна похибка даного приладу складає не більше 1,5 мм на 10 метрів. Є бульбашковий рівень для того, щоб виставити штатив. Сам компенсатор маятника дуже якісний, тобто кут автоматичного вирівнювання приблизно 3-4 градуси. Швидкість стабілізації лінії висока. Бачите, лінія вирівнюється майже відразу, тобто 2-3 секунди і лінія стабільна. Це дуже класний показник, тому що бувають такі лазери, де лінія дуже довго стабілізується. Це бісить. Він будує 90 градусів кут на підлозі, на стелі і на всіх чотирьох стінах. Є режим фіксації маятника. Зараз маятник заблокований повністю, і в цьому режимі можна його увімкнути. І зробити, наприклад, косу лінію, так, як вам необхідно. Поставити його на штативі, наприклад, там 45 градусів, і зробити проєкцію на стіну під якимось кутом. Всі комплектуючі якісні такі. Тобто оце повертає по часовій стрілці та проти часової стрілки. Ви цей винтик крутите сильно, а цей повертається дуже повільно. І тоді ви можете плавно-плавно виставляти вертикалі. Тут також є бульбашковий рівень для того, щоб виставити штатив. Тут різьбове кріплення 5-8 дюймах для штативу. І ніжки, вони також регулюються по висоті. Це все гумові накладочки, все, ну, дійсно якісно, така важкенька штукенція. Окремо коштує майже 700 гривень, тому входить у комплект, це приємно. Блок, блачок для батарійок. Сюди ставляться оці батарійки. Тому, якщо у вас такий випадок, що сів акумулятор і вам потрібно працювати, ви можете поставити батарійки і спокійно собі доробити свою роботу. Ця мішенька, всі питають, для чого вона потрібна. Це дуже хитра така мішенька, я сам не знаю, для чого вона потрібна. Нормальна мішенька йде отака, але, на жаль, її в комплекті немає, то краще її докупити. Вона коштує 200 гривень, продається окремо. Зарядний пристрій. Ось такий блочок, 12 вольтів, 2 ампери. Не переплутайте, тому що оця штучка, вона така ж сама, як на шуруповертах. І буває таке, що ставлять на зарядочку з шуруповерта 16 або 21 вольт, і згорає оця зарядка або згорає повністю акумулятор. До речі, так сильно розігрівається, що плавиться корпус. Тому звертайте увагу, не переплутайте зарядку. Максимальна похибка, як я сказав, 1,5 мм вже на 10 метрів. Я калібрую кожен рівень власноруч. На кожному рівні буде моя сервісна пломба з унікальним серійним номером, який заноситься у гарантійний талон. Сам прилад має також серійний номер, це також заноситься у гарантійний талончик. Тому, кому зацікавила така моделька, звертайтеся, все є в наявності. Дякую за увагу.